Витяг опять не ходить, так здолать стріля з посході. Заставав мій знову по своїх. Друга. На сходах часи шрамоті, а не он дитує святі, еще же сапот мене боїв. А почуй власне стерео, а вістра гібрид не берем, то си часи бертав панелом. Та травматки родео, зазміша саду з оперов, швидко почув все з того сходов. Ще кот смутний коліє, за примарнене преміє, відража сама чоро зводом. Міско теніс аріє, п'ятіка телевізія, одні сході хіба по сходов. Po schodach, po zwukach, co z niej to za ludzie? Poznávam poschodia, poznám poschodom, po zvukom, čo sme to za ľudia. Tam pred tým háčkom ten jeden tak...